2 квітня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Чергові зміни, правила торгівлі під акцизними товарами, житло для птахів, допомога пернатим. Відсвяткували Великдень, свято католиків, футбольні баталії, гра за першість. Початок квітня на Україні видався штурмовим. Майже 200 населених пунктів залишились без електропостачання через ускладнення погодних умов. Через сильні пориви вітру без електрики опинились 192 населені пункти у 8 областях України – Київський, Житомирський, Волинський, Кіровоградський, Черкаський, Миколаївський, Дніпропетровський, Луганський. За останню добу підрозділи ДСНС здійснили більше тисячі виїздів на виклики для ліквідації небезпечних ситуацій. До відновлення електропостачання населених пунктів були залучені і бригади обленерго. Тим часом через інтенсивні дощі на Закарпатті підтопило автомобільні шляхи. Так у Мукачеві вулицю митрополита Володимира повністю затопило. Проїжджа частина дороги опинилась у воді. Відео оприлюднив у мережі Facebook користувач Михайло Лешко. Автомобілям, котрі проїжджали вулицею, доводилось долати небезпечну ділянку з особливою обережністю. Дві трагічні ДТП, у яких загинуло троє людей, сталися цими вихідними на Тячівщині та Ужгородщині. В обох аваріях загинуло троє людей, ще кілька опинилось у лікарні. Винуватцем дорожньої трагедії на Ужгородщині став 24-річний чоловік, який керував автомобілем марки Volkswagen Golf. Водій пішов на обгін та, не розрахувавши безпечну відстань, зіткнувся з автомобілем марки Toyota Camry. Після зіткнення двох авто Volkswagen злетів з траси в кювет, де врізався в дерево. Водій від отриманих травм помер на місці. Аналогічне ДТП сталося і на Тячівщині. На автодорозі сполучення Мукачево-Рогатин зіткнулися два автомобілі. Винуватцем ДТП став водій Honda Accord, 27-річний житель села Нересниця. Він розпочав обгін та, не переконавшись в безпечності маневру, зіткнувся лоб у лоб із зустрічним автомобілем марки BMW, яким керував 31-річний житель Тересви. Внаслідок ДТП від отриманих травм в реанімації Тячівської лікарні померла 51-річна пасажирка BMW. Госпіталізовано також обох водіїв і ще трьох пасажирів обох авто, дітей віком 3 та 16 років. Обидва кримінальні провадження розслідує спеціалізований відділ слідчого управління Головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску 2 квітня. Батьківщина вимагає припинити будь-які махінації з газотранспортною системою України. Про це заявила лідер фракції Юлія Тимошенко. За її словами, фракція «Батьківщина» знову зареєструвала законопроект, який забороняє передачу в управління, концесію та акціонування ГТС України. До того ж, вона повідомила, що заяви про передачу у приватну власність ГТС нібито через необхідність модернізування і реконструкції цього об'єкту – це обман. Адже ті компанії, які претендують на ГТС, не беруть жодного зобов'язання щодо реконструкції та модернізації системи. Лідер «Батьківщини» звернулася до суспільства, патріотів, аналітиків та політологів з проханням включитися в це питання та стати на захист української газотранспортної системи. Відсьогодні в Україні стартує національна кампанія «Лікар для кожної родини». Українці зможуть підписати декларацію сімейним лікарем, терапевтом чи педіатром. Як повідомили у профільному міністерстві, підписання декларації – це фактично форма заяви. З її допомогою українці повідомлятимуть, чи обрали саме цього лікаря і цей заклад. Інформація про вибір лікаря міститиметься в електронній системі охорони здоров'я. Чергові зміни для платників податків. Без касового апарату торгувати підакцизними товарами у гірській місцевості з нового року заборонено. Таке нововведення внесли до постанови Кабінету міністрів України ще у грудні минулого року. Чи готові до таких новацій підприємці з гірських населених пунктів Закарпаття – дивіться у сюжеті. Відтепер торгувати підакцизними товарами – алкоголем, тютюном, пальним тощо – у гірських населених пунктах можна лише за наявності касових апаратів. Відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів України щодо застосування касових апаратів внесені ще 18 грудня 2017 року. Я планую взагалі лишитися курити з нового року. Поки що нічого. Ми вже давно не купуємо сигарети так, лемпутполі, бо наші багатські сигарети лемпутують хтось такий, хто зарплату має. Щось ми там чули, але конкретно не знаємо. Виявляється, підприємці з гірських населених пунктів Закарпаття не в курсі таких змін і, відповідно, не знали, що повинні придбати касовий апарат. Без попередження раптом всі дізналися, поки ту постанову хтось опублікував, десь вона була висвітлена, навіть тих розрекламованих мною документах, за які я сказала –
ми самі не повірили, що таке може бути, а платник знає, що він вже не може 1 січня минулого, 2 січня чи 3 і так далі. Він вже має мати касовий апарат, його треба придбати, установити, навчити з ним працювати. До Асоціації платників податків Закарпатської області почали надходити звернення з усіх куточків краю. Адже чимало населених пунктів області розташовані у гірській місцевості. Ми швидко надіслали це звернення на нашу асоціацію «Київ платників податків». Вони надіслали ДФС України з проханням розглянути і щось зробити. Далі я підготувала такого листа від імені спілки «Рідне Закарпаття», бо я туди вхожу на рівні сцени голови обласної ради, що поможіть, бо це проблема. Люди лишаться без роботи, тому що без доріжжя, без світла, без технічних засобів, а йому щодня треба підключати цей касовий апарат. І вони про це були не попереджені. Або скасувати ці зміни, або принаймні відтермінувати на півроку, щоб люди могли підготуватися. Так намагається відстояти інтереси підприємців з гірської місцевості Асоціація платників податків. Людина буде виїжджати за кордон, шукати роботу, тому що в горах вона роботи не знайде. Так все-таки годує свою родину, навіть якщо вона там стоїть за прилавком і продає. Це невеликі обсяги, це не така якась контрабандна велика продукція, що підриває устої держави. Я рахую, що потрібно зміну вносити. Я рахую, що все-таки краще, якби люди працювали, краще, якби вони платили податки. Крім того, підприємці сплачують від торгівлі під акцизними товарами 5% у місцеві бюджети. Це невеликі кошти, але все ж стаття надходжень до сільських чи селищних скарбничок. Варто додати, якщо до підприємців прийдуть на перевірку представники фіскальної служби, на перший раз штрафна санкція лише 1 гривня. Але при порушенні наступного разу вас оштрафують на суму 100% від вартості проданого товару. На строкову службу в Україні призовуть більше 15 тисяч осіб. В Україні з 2 квітня розпочинається весняний призов на строкову військову службу, який триватиме до кінця травня. Згідно з рішенням уряду, у квітні-травні до Збройних сил та інших військових формувань України для проходження строкової військової служби буде відправлено 15 190 осіб. Із них до Збройних сил України – 8 990 осіб, Державної спеціальної служби транспорту – 1000 осіб, Державної прикордонної служби – 1200 осіб, Національної гвардії України – 4 тисячі осіб. З 1 по 30 квітня на території Закарпатської області, як і у всій державі, поліція проводитиме місячники добровільної здачі зброї. Громадяни, які в зазначений термін добровільно звернуться до поліції для здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються незаконно, звільняються від кримінальної відповідальності. Більше того, якщо громадянин у вказаний термін добровільно здав до поліції мисливську вогнепальну холодну газову зброю, то у подальшому після оформлення відповідних документів він має можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. 1 квітня на Закарпатті стартував сезон тиші. У період масового розмноження диких тварин з 1 квітня по 15 червня забороняється проведення робіт і заходів у природному середовищі, які є джерелом підвищеного шуму та неспокою. Стрільба, проведення вибухових робіт, феєрверків, санітарних рубок лісу. За порушення цих вимог винних осіб буде притягнуто до відповідальності. Хуський міський парк відпочинку поповнився пташиним житлом. Школярі міста власноруч виготовили кілька десятків шпаківень, які згодом і встановили у парковій зоні. Ініціювала акцію Хуська міська рада. Мета такого заходу – привити дітям любов до природи. Днями у Хусті відбулося справжнє свято зустрічі птахів, на яке зібралися як дорослі, так малі. Напередодні учні міста разом із вчителями та батьками власноруч змайстрували не один десяток пташиних будиночків. А під час зустрічі пернатих, які повернулися із теплих країв, презентували їм їхні оселі. Пташине житло встановили у парковій зоні. На території міста є 10 шкіл, і за відділу освіти дано доручення, щоб старшокласники виготовили хто скільки може скворечників, починаючи з нашого парку відпочинку, декілька десятків скворечників, потім Замкова гора, потім всі скверики на території міста є, щоб ми могли окультурити для птахів, які би могли приносити там своє майбутнє, так би мовити, пташенят, виводити потомство. Власне, ініціювала акцію міська рада з метою не тільки привити підростаючому поколінню любов до птахів, а й навчити їх піклуватися про пернатих друзів. Минуло кілька днів, як встановили у парку шпакільні та годівниці. Та результат вже очевидний. Птахи, повернувшись додому, мають затишок як своє житло, так і власну їдальню. Пташечку.
та і діти у захваті від того, що створили щось корисне власноруч. Ми деякі учні робили, а деякі ні. Ми ще були, у нас в школі було таке свято, і тут у паркові. Тепер весна, та всі птахи прилітали, а все одно впав сніг, та вони не мали що їсти, та ми вчинили і посипали їм типу, їжу. Нас учили на уроках природознавства, що треба підгодовувати пташок. Їм важко після зими знаходити їжу і житло. Тому це дуже потрібна традиція. Однак, окрім виготовлення шпаківань, у міської влади є ще й інші ідеї. Хочемо зробити міні-такий птахівницю, де там будуть домашні голуби, можливо, ще якісь інші птахи, щоб коли молоді мами із дітками приходять відпочити в парк, не тільки там підшли там на качелі, не тільки там повідпочили, а щоб дитина могла бачити ту пташку, яка там є, того голуба, щоб вони могли їх покормити. Голубів поселять у спеціальний будиночок вже незабаром, а з початку нового навчального року у кожному навчальному закладі міста буде свій живий куточок, що дозволить познайомити дітей зі світом природи. Закарпатські рятувальники вночі розшукали заблукалого туриста. 23-річний чоловік втратив орієнтир в районі Говерли. Прикарпатські та закарпатські рятувальники розпочали спільні пошукові заходи. І вже вночі між полонинами Гропа та Кузнєцовська знайшли мандрівника. Він перебував у задовільному стані та був доставлений до села Лазащина. За тиждень до Великодня вірники відсвяткували вербну неділю. З цього часу починається страсний тиждень, під час якого християни повинні дотримуватися строгого посту та очиститися фізично та духовно. Саме у вербну неділю ми відзначаємо вхід Ісуса Христа у Єрусалим. За описами у Євангелія народ зустрічає його як царя і кидає йому під ноги пальмові гілки, як символ життя та перемоги. Саме цього дня біля храмів і донині збираються вірники, які освячують вербу. Після освячення верби прийнято одне одного бити, промовляючи: «Будь великий, як верба, здоровий, як вода, а багатий, як земля». Далі гілочки ставлять у хатах, адже за повір'ям освячена верба захищає від грому, пожежі та від недуг. Закарпатські римо-католики вже освятили Великодні кошики. У костелі Святого Мартина в ніч на 1 квітня відбулася святкова літургія з нагоди Воскресіння Христового. Вірники традиційно прийшли до церкви з кошиками, заповненими пасхальними стравами, щоб поділитися радісною звісткою – Христос воскрес! 1 квітня християни західного обряду відзначили одне з найбільших релігійних свят – Воскресіння Христове. Урочиста Великодня меса відбулася у Римо-католицькому соборі Святого Мартина. Насамперед, під час святкового молебні освятили воду та вогонь – символ Воскресіння Христового. Традиційно завітали до храму з кошиками, заповненими пасхальними стравами. То, що традиція, то одне, але це для нас настільки важливо для життя і для майбутньої вічності, що то не можна передати. Ми дуже вдячні за жертовну любов Божу, що Він такий нам дар зробив. І то, що ми маємо Пасху, і то, що маємо, і що їсти, і жити – і щасливі будемо у вічності з ним, надіємося. Ми не раді з того ходимо в церкву, щоб Пасху святити, бо є такі люди, які кажуть, що скільки разів я в церкві, стільки Пасху святять. То для нас найвеликий праздник. Є традицією, сім'ї з покоління в покоління передається. І приходимо сюди з радістю, тому що тут відчуваємо Воскресіння Ісуса Христа, який воскрес із мертвих і дав нам
чисте життя, яке ми тут виконуємо в церкві, сповідаючися і причащаюся. Невід'ємною традицією святкування Великодня є освячення пасхального кошика, якою і завершили урочисту літургію. Після освячення християни вітали один одного словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Так будуть вітатися протягом 40 наступних днів. Також святкові богослужіння відбулись і в ужгородських храмах. Тож, як відзначили свято Великодня вірники в обласному центрі, дивіться у сюжеті. Католики відзначили одне з найбільших християнських свят. На святкове Великоднє богослужіння зібралися і дорослі, і малі. Пані Маріанна до свята Воскресіння сама пекла Пасху, як, власне, і щороку. Каже, кошик скромний, але є все згідно традицій. Нічого зайвого, адже головне – це віра та любов до ближнього. Коли Христос свою ціль, на що народився, він оце довів людей, спас, показав добро, як треба бути доброму і милосердному, як треба любити всіх не від національності і від кольору шкіри або від багатства, від грошей, незалежно, всіх любити. Фактично, католицьке свято нічим суттєво не відрізняється від православного. Різниця у датах пов'язана з різницею в юліанському та григоріанському календарях. Традиції такі ж. Святкування починається зі Страсної суботи, а самому святу передує 40-денний піст. В кошику традиційні продукти – паска, сир, обов'язково шовдар та вино. Вино у мене там, ковбаска, шовдар, грудка і яйця. Є піст, звичайно. Дотримувалася в середу і п'ятницю, чесно признаюсь, тільки в середу і п'ятницю, але дуже гарне свято, Боже, таке радісне. Після Великоднього богослужіння та освячення святкових кошиків традиція одна – хоч і ж додому на урочисту трапезу. Після посвячення всі збираються разом за столом Великоднім. Тож вітаємо вірян-католиків із Великоднем. Христос воскрес, воістину воскрес! Ну і від подій святкових до подій спортивних. Запеклі футбольні поєдинки, забиті голи, маленькі поразки та великі перемоги. У СМТ Кольчино відбувся юнацький турнір під назвою «Кубок Верхньої Тиси». В ньому взяли участь команди з багатьох районів нашої області. Тож, хто став кращим – дивіться далі. Фінальний етап турніру «Кубок Верхньої Тиси» відбувся на стадіоні у Кольчині. На початковому етапі у зональних змаганнях, які проходили в СМТ Буштино, взяло участь 9 команд. Проте до фіналу дійшли не всі. І три кращі команди зональних змагань вийшли у фінальну частину, яка проводиться сьогодні. І до цих трьох команд підключилася наша футбольна академія. Діти задоволені, всі з радості, всі з улибкою, з усмішкою сходять з поля і отримують удовольствие. І погода не є поміха для того, щоб вони грали в футбол. Зональні змагання, взагалі, ми рано проснулися і був сніг. І думали, що ніхто не прийде. Але всі 9 команд, які пообіцяли, всі вбучно приїхали на зональні змагання і навіть сніг не помішав. Гра була запеклою, всі команди ретельно готувалися до змагань. В результаті, після напруженої гри, останнє місце зайняли гравці ДЮСШ Виноградів. Кажуть, для них це маленька поразка, але впевнені, що попереду в них великі перемоги. Сьогодні нам не дуже вдалося, бо ми будемо старатися надалі добре грати. Будемо старатися добиватися нових цілей і щоб команди далі були добрі. Третє місце вибороли гравці із міста Хуст. Ми зайняли третє місце. Дуже місце сподобав турнір. Він розвиває спорт в Україні, у Закарпатті. Трішки розчаровані, бо ми вилетіли у полуфіналі серії пенальті. Там реалізація підвела. Трішки розчаровані. Друге місце здобула команда ДЮСШ Арахів. Мені подобалися всі команди, гарно зіграли. Не біда, що взяли друге, але і то перемога.
За підсумками змагань, першість у грі отримала команда з Мукачева. Хлопці радощів від перемоги не приховували. Стверджують, що хоч і було важко завоювати кубок, але витрачені зусилля того варті. У нас був перед цим турнір також Бергів, який ми тріумфально перемогли. Там також перемогли з рахунком 4-0 в фіналі. Ну, було дуже важко, адже ми грали один тайм по півгодини і за 4 гри ноги ми вже дуже були вставші. Всі команди за свої спортивні здобутки були нагороджені медалями, а також футбольними м'ячами. Крім цього, було визначено кращих гравців у номінаціях: кращий нападник, кращий півзахисник, кращий воротар та кращий гравець. Змагання під назвою «Кубок верхньої тиси» організовують вперше. Але в майбутньому планують залучати до ігор ще більше дитячих команд із Закарпаття. Я думаю, що результат хороший, але, як правильно, в спорті не повинні бути завжди довольні. Це якби був перший турнір, і чого ми хочемо традицію створити. И как мы уже утром говорили, его расширять. Самых талантливых детей, более отдаленных регионов, привлечь закарпатский футбол. Хоч команди намагалися вибороти першість та дійти до фіналу, їх тренери переконані, що головне не так перемога, як досвід. Адже на змаганнях юні спортсмени випробовують себе на нових майданчиках та отримують можливість проаналізувати свої помилки. І в майбутньому прагнути до кращих результатів. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Децентралізаційний марафон, питання об'єднання, медична реформа, зміни на часі. Це вся інформація, яку підготували на сьогодні журналісти нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить, побачимось вже завтра.